Директор Забрізького обласного перинатального центру Олександр Королюк розповідає, медичний заклад продовжує надавати повний об'єм послуг, як і у довоєнний час. По допомогу наразі звертаються не лише жителі Забрізької області, а й регіонів, де нині тривають активні бойові дії. Особливо це зараз актуально, коли пішли перші біженці із південних частин нашої держави. Я маю на увазі Маріуполь, в першу чергу. Ми надаємо допомогу, як і надавали. Тобто ми оперуємо, ми приймаємо нормальні пологи, ми приймаємо складні пологи, ми приймаємо передчасні пологи, ми приймаємо пологи у жінок з важкою екстрагенітальною патологією. З моменту початку повномасштабних бойових дій підвал перинатального центру переобладнали на пологову. Тепло, сухо, працює вентиляція, заведено сюди навіть альтернативне джерело електроенергії, мається на увазі. Я дуже вдячний своїй службі господарській, яка від дизель-генералу кинула лінію, і в нас навіть на випадок, коли нема штатної електроенергії, у нас є від нашого дизель-генерата, тут завжди є світло. Крім того, волонтери нам купили роутер, у нас заведений сюди Wi-Fi, так що зв'язок у нас є. Олександр Королюк каже, у цьому приміщенні під час повітряних тривог народилося 4 малюки. Що ми маємо тут? Ліжко-трансформер, де ми проводимо роди і проводили роди. Відкрита реанімаційна система, якщо дитинці треба якусь надати первинну там медичну допомогу чи стабілізувати її стан, це в нас є. На випадок, якщо потрібно провести операційне втручання, ліжко-каталка, і ми тут вже оперуємо. Апарат штучної вентиляції легенів є у нас з підведеним киснезабезпеченням, все в нас є. Тобто, в першу чергу, ми думаємо, безпека наших пацієнтів. Лікар-анестезіолог перинатального центру Андрій Лобанов розповідає, наразі у відділенні реанімації знаходиться 6 новонароджених, які потребують інтенсивного лікування. Працювати в такому відділенні складно навіть у мирний час. В умовах війни це ускладнює в десятки разів. І, звичайно, ми фактично тут живемо, лікарі і медсестри, тому що багато людей евакуювалися, ми тут знаходимося цілодобово практично. Запоріжанка Дарія знаходиться у перинатальному центрі протягом тижня. Дуже добре працює персонал, всі дуже доброзичливі, дуже приємний персонал. Ми працюємо в звичному режимі 24/7, допомагають волонтери, багато держава фінансує це все, так що ніяких проблем ні з пацієнтами, ні з медичними препаратами поки що нема. Олександр Королюк прокоментував також ситуацію із реєстрацією новонароджених у медзакладі. Реєстри зависли, реєстри не працюють. Ми скомуніковано працюємо з центральним ЗАГСом. Ми постійно на контролі, постійному зв'язку з ними. Вони нас консультують, ми до них звертаємося, ми отримаємо фахову від них відповідь. На сьогоднішній день, якщо не встигли зареєструватись, пацієнти пишуть письмову заяву і ми реєстрацію видаємо паперовою. За словами Олександра Королюка, єдиною проблемою медичного закладу є нестача персоналу, адже з початку воєнного стану багато працівників поїхали на захід України або за кордон. Новини на Суспільному. Запоріжжя.